Альтернатива – листам щастя від комунальників. Кропивничанин Павло Мазур майже не платить за електроенергію та газ. При цьому в будинку чоловіка взимку тепліше, ніж в деяких квартирах з центральним опаленням. Все завдяки тому, що 7 років тому він зацікавився альтернативними видами отримання енергії. Винахідник придбав сонячні батареї та самотужки, пристосував їх до домашньої системи енергопостачання. З часом діапазон приладів розширився. Як функціонує розумний дім за версією місцевого винахідника, дізнавайтесь далі. Павло показує останню платіжку за електроенергію. Заплатив за менш як 100 кВт, хоча й того не витратив. Чоловік говорить, майже не користувався ресурсами обленерго. Платить символічну суму щомісячно, аби не було проблеми з енергопостачальником. Бо той на початку не вірив, що абонент так мало використовує енергії. Счетчик був спочатку в домі, його переставили, потім ще його, значить, поміняли на новий, а тепер цей новий вместе з усім комплектацією винесли на вулицю. У 2010 році Павло придбав першу сонячну батарею. Нині їх на даху його будинку вже 50 десятків. Прилади акумулюють багато енергії влітку. Взимку ж через брак сонця на підмогу приходить і вітрогенератор. Пасмурний, от як зараз день, малооблачний, тобто ну, малосонячний, то повинен бути перекривати, тому що вони працюють фактично 10-12-15% цієї мощності. І щоб покрити ту мощність, що мені треба для дому, їх треба більше кількість. Коштує одна батарея близько 4 000 гривень. Однак Павло намагався економити і купував уцінені екземпляри. Через дорожчання комунальних тарифів обладнання вже відбило свою ціну, рахував винахідник. Енергію збирають звичайні автомобільні акумулятори. З них вона вже надходить до побутових приладів. Комп'ютер, лампочки всі, тобто все, що зарядки всякі, все, що втикається в розетку, скажімо. Ну, телевізор, холодильник працює постійно, воно взагалі напряму від цього завжди працює. Тобто йому пропадання енергії взагалі не страшне. Майже не використовує Павло Мазур і газ. Блакитне паливо йде лише на приготування їжі на плиті. Для обігріву ж кропивничанин застосовує виготовлений власноруч реактор. Можна як би температуру подивитися. От. 38 – це температура води. Ну, а в кімнаті 19,9. Спочатку чоловік планував створити прилад на газовій основі. Потім від цієї ідеї відмовився. В результаті реактор дає тепло, нагріваючи воду. Підігрів утримується ще за рахунок спалення перемеленого листя або гілок. Однак в хід йдуть і інші матеріали. А то есть можна, що такий варіант, от все, що є, сюди как бы закидуємо, этот самый, скажем, о. Ну, все, зажигаємо, как бы, і... Як говориться, пішло. В майбутньому, якщо тарифи на блакитне паливо зміняться і споживачам доведеться сплачувати за транспортування газу, Павло не виключає, що повністю відмовиться від палива. Сергій Михалін, Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.